Слідчі Іванівського відділення поліції заарештували гвалтівника. Про події до поліції повідомила мати 12-річного хлопчика. Зі слів підлітка, на пасовищі, де зловмисник, його знайомий односилець, виписав худобу. Він кілька разів вдарив малого, а тоді задовольнив свої статеві потреби. Аби потерпілий нікому не розповів, що з ним вчинили, молодик пригрозив йому фізичною розправою і відпустив. В ході розшукуваних заходів оперативники встановили місце знаходження правопорушника, який вже має за плечима судимість за майнові злочини. Вини своєї затриманий заперечувати не став. При виїзді на місце події слідчо-оперативною групою було встановлено, що даний злочин скоєно 23-річним місцевим жителем, місце знаходження якого в ході розшукових заходів встановлено за лічені години. На даний час за фактом зґвалтування неповнолітнього відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Злочинцю повідомлено про підозру та суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєний злочин йому загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Зараз за даним фактом триває досудове розслідування. В його рамках призначено низку експертиз.